Вже понад 12,5 тисяч нових хворих на коронавірус зафіксовано в Україні за минулу добу. Та маємо сумний рекорд. Померло 276 людей. Це найбільше від початку пандемії. Водночас понад 14,5 тисяч одужали. Найбільше нових інфікованих у столиці. 1728 пацієнтів. Серед лідерів також Одеська, Київська, Черкаська та Запорізька області. Про ситуацію в регіонах наш перший сюжет. Хворих на коронавірус в Україні фіксують дещо менше. При цьому серед інфікованих дедалі частіше діти. Львівська обласна дитяча клінічна лікарня «Охматдит» постійно має на лікуванні від 15 до 20 дітей з коронавірусом. Найменшій дитині, яка захворіла, було 30 днів. Крім того, було декілька дітей, які пройшли через відділення реанімації інтенсивної терапії. І кількість дітей, які лікуються амбулаторно, теж зростає. На Харківщині готові протягом двох діб розгорнути додатково 1000 ліжок під хворих на ковід. Та поки потреби в цьому немає. Медзаклади області завантажені наполовину. Однак говорити, що хвороба відступає передчасно. В облдержадміністрації впевнені, зниження захворюваності пов'язане з карантинними заходами на канікул і у вихідні. Про штучне зниження статистики не йдеться, адже лабцентр та інші лабораторії за добу роблять близько 4000 досліджень. Хоча є випадки, коли сімейні лікарі відмовляють у тестуванні на коронавірус. Сьогодні людина може через цю ж гарячу лінію замовити собі тестування, і таким чином ми будемо скеровувати мобільну команду, не чекаючи направлення від сімейного лікаря. На Дніпропетровщині у госпітальних базах не вистачає лікарів, медики хворіють, ідуть на самоізоляцію та часом просто відмовляються від роботи із інфікованими. Водночас у реанімаціях області поки порожніх ліжок немає. Кількість відслідувань в лабораторії лікарні Мечика не зменшується. Процент положительних проб, к сожалению, оставляє желати лучшого, більше 60%. Тим часом у обласному центрі дезінфікують громадський транспорт. Приблизно около 180 трамваїв, 130 тролейбусів і весь підвижний состав маршрутних автобусних перевозок. Тобто це до 1000 автобусів ежедневно. Насамперед дезінфікують підлогу, поручні, стінки та вікна. За годину до виходу на маршрут розпилюють концентрований розчин, після чого салон провітрюють щонайменше 15 хвилин. Аналогічні процедури з менш потужним дезінфектором виконують вже протягом дня. Додатково ми проводимо дезінфекцію тролейбусів на кінцевих зупинках при диспетчерських пунктах, і трамваї все ж таки заходять в депо в міжпіковий період. Розчини сертифіковані та безпечні. Кожне АТП самостійно закуповує антисептичні речовини. На вибір один із 10 узгоджених з обласним лабораторним центром. Мирослава Прокопюк, Тетяна Доцяк, Христина Венгельоскайте, Факти ICTV.